Мікрорайон Слов-Важмаш – один із найвіддаленіших в Слов'янську. В радянські часи мікрорайон розвивався з допомогою потужного підприємства «Слов-Важмаш». Зараз піклування про нього повністю покладено на міську владу. Основні проблеми, що турбують громаду зараз – комунальні і соціальні. Аптеку, в першу чергу, зробити. Скільки народу – немає аптеки. Тролейбус зробити і стовби поміняти. Падають стовби на землю, а вони не думають зробити. Написав заявлення, щоб дитячу площадку зробили там, де я квартальна, сама председатель квартального комитета. И хочу, чтобы строить детскую площадку детям. Дороги, освещение, все как обычно идет, и все оно будет делаться, никуда оно не денется. Про свои негаразды мешканцы микрорайона Слов-Важмаш розповіли представникам громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон». Мы знаем прекрасно про дороги, мы знаем прекрасно про пустые помещения, про недострои, знаем про аптеку, знаем еще вот все, что вы написали, это все не пройдет бесследно. Це все ми будемо робити. Під час обговорення проблем з громадою була присутня і міський голова Неля Штепа. Вона запевнила мешканців в тому, що деякі проблеми будуть вирішені вже в цьому році. Ми перші почали робити в Донецькій області дороги. Да, спочатку робили центр. Но ми окраїну тільки будемо в цьому році робити біля ЖД вокзалу і будемо робити цю дорогу, яка подарована, і поворот на 20-ту школу.